Два пальця вставляйте. Два пальця, да, і душу виривайте. І пробуйте. Це саме вкусний кавун. Щоб не казали, що там нітратами, з нітратами. Вирощувати кавуни Миколу навчив його батько. І ось вже багато років це сімейна справа. Вони самі вивчали та розбиралися, як кавун виростити під плівкою. І тепер на полях вирощують голландські та американські херсонські кавуни. Якщо ранній продукт, значить і дуже хороша ціна. Щоб ви розуміли, сіменина стоїть в середньому 1.70 – 2 гривні. Тільки одна сіменина. Це просто сіменина. Але, судячи з напливу покупців, справи йдуть непогано. Хазяїн ледь встигає догоджати всім клієнтам, які купують кавун прямо з поля. 200-300 кілограм кавуна просять на точку. І тобі виберемо, швидко виберемо. Підожди. Скільки швидко? Швидко виберемо. Йому час треба. Та нові технології – це зовсім не запорука безхмарного бізнесу. Природа аграріям не дає розслабитись, незалежно від того, скільки грошей вклали у гектар. Олешківські піски – унікальна пустельна оаза посеред херсонських полів. До речі, найбільша в Європі. Але ж для місцевих аграріїв ця краса – вбивча. Адже пісок на пару з вітром здатний знищувати рослини гектарами. Єдиний, хто в змозі стримати цю пустелю – це ліс. Піщаний вітер, що буквально зрізає рослини, став для фермерів реальною загрозою останніми роками. Настільки серйозною, що вони змушені були об'єднатися для боротьби, адже посадки дерев, які зеленою стіною стояли на захисті полів, почали нелегально вирубувати чорні лісоруби. Законодательство, наприклад, ми повинні спіймати чорне пиво на гарячому і з пилами. Ну, вони це вже теж закони читають, інтернет є, виходять, пильщики пиляють, виїжджають, виїжджають. Да, виїжджають, виходять в якийсь квадрат, їх підбирають, потім заходять другі. Як один раз пересіяв 100 гектарчиків, стало для них і вирішили скооперуватися. Сільська поліція в особі однієї людини виявилася безсилою. Ось і довелося аграріям вдягти камуфляж та самим відловлювати чорних лісорубів, які, не дивлячись на укріплені патрулі, пилки не сховали. Це десь 25 кубів дров. По грошам чистим виходить 4 чоловіка, кожен по штуці. По штуці баксів одразу заробляють за ніч. Думали, за 100 гривень тут робили. Якщо з природніми проблемами аграрії ще можуть впоратись, є біда, яку вони навіть гуртом подолати не можуть, додав реалізатор Дмитро, який завантажував кавун на продаж. Виробник в Україні зовсім не може контролювати ціну кавуна. Її кожного року називає основний покупець. Якщо ми свої гроші, допустимо, заробляємо на сну, своїм трудом, якби свої ті копійки, то трейдер нічого, просто там сидить. І от цим командує, да. Тобто він власне здає по 8, а от посередник він може здати вже по 16. Тобто він на ньому на таку саму суму має, як цей чоловік. У такій жорстко контрольованій схемі виробники херсонського кавуна, по суті, загнані у кут. І моляться не так на погоду, як на ціну ягоди, яку пропонує трейдер. На Херсонщині виробники кавуна, каже Дмитро, зацікавлені в цивілізованій схемі роботи. І хотіли б розраховувати на державну допомогу. Да, такі потоки, такі об'єми. Такі гроші, такі якби мільйони в селі, в якому Доброполі там взяти, то відкрито. Тобто ти вечором сидиш там, ну, на касі сьогодні залишилось там 10-12, то плохой там день, 12 мільйонів. Якщо государство нас виділило хоча б внимання, дали нам вихід на Європу. Нам же ж ми не можемо вийти на Європу. Аграрії впевнені, не тільки пшениця може прославити Україну, а й неймовірно солодкий та соковитий херсонський кавун. Сергій Іванов, Іван Єрмаков, Радіо Свобода і Настоящее время для Ранку з Україною.